Мої вітання в ефірі новини. У студії для вас працює Віталій Бондарєв. У хірургічному відділенні 2-ї міської лікарні у місті Вінниця з травмами різного ступеню важкості перебуває 21-річний пішохід, якого вчора близько 9-ї вечора на пішохідному переході у мікрорайоні Вишенька збила автівка. Про це Суспільному підтвердили у приймальному відділенні лікарні. Нагадаю, ДТП сталося 11 вересня на перехресті проспекту Космонавтів і вулиці Порика. Водію автомобіля 25 років. Honda була брендована під доставку суші. На людину він наїхав на нерегульованому пішохідному переході. Від удару лобове скло машини тріснуло, розповіла Суспільному речниця Нацполіції області Ірина Добровольська. Водій автомобіля освідуваний, він за кермом перебував у тверезому стані. Потерпілий госпіталізований з забоями до Вінницької лікарні. Автомобіль поміщено на арешт-майданчик. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху», що спричинило травмування особи. До 6 років до в'язниці можуть сісти двоє підлітків, які обікрали 56-річного водія маршрутки у Вінниці. Їх затримали, тримає слідство. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Ірина Добровольська. Нагадаю, повідомлення про крадіжку до обласної поліції надійшло 10 вересня. Того ж дня на одній з вулиць міста хлопців затримали. Ними виявились місцеві жителі 16 та 19 років. У водія маршрутки вони викрали 500 гривень виручки, які лежали на передній панелі машини. Ще 90 днів не платитимуть штрафи власники нерозмитнених автівок із іноземною реєстрацією. На 3 місяці відтермінували впровадження стягнень у Верховній Раді. За відповідне рішення в основі і в цілому проголосували 284 депутати. Подав проект закону президент. Хочемо сказати, що оце відстрочення до кінця року, яку ми пропонуємо і щодо штрафів, щодо спрощеного порядку оформлення автомобілів, це є вже останнє рішення. Більше за цим ми до цього рішення повертатися не будемо. Утрималися від голосування 8 депутатів, ще 38 виступили проти законопроєкту. Це представники фракції партії «Європейська солідарність» і «Голос». Фактично, ми вже раз продовжили дію – 180 днів на 270. І зараз вже ми показуємо всім іншим нашим громадянам, що закон можна порушувати, що можна розраховувати про те, що строки закону і штрафи будуть продовжені. І найголовніше, ми показуємо те, що закон не рівний для всіх. Нагадаю, 22 серпня завершився термін, упродовж якого власники авто з іноземною реєстрацією мали можливість законно їх розмитнити і зареєструвати. 29 серпня президент Володимир Зеленський запропонував Раді відтермінувати штрафи для власників таких машин. За пільговий період розмитнили більш як 140 тисяч авто з єврономерами, повідомляє Державна фіскальна служба України. А від 22 серпня до 4 вересня склали 243 протоколи про порушення митних правил щодо власників автівок з іноземною реєстрацією. Це також дані ДФС. Відповідно до правил, максимальне покарання за перевищення терміну тимчасового ввезення автомобіля на більш як місяць може сягати 170 тисяч гривень або конфіскації машини. До Дня міста, який вінничани святкуватимуть 14 вересня, студенти та викладачі педагогічного вишу виготовили 2 герба міста. Про це Суспільному розповіла проректор педагогічного університету Людмила Бровчак. Один із них – квітковий, розміром 4 на 5 метри. На його виготовлення використали понад 4 тисячі штучних квітів. Другий – вишитий хрестиком, розміром 4 на 6 метри. Встановлять герби на Майдані Небесної Сотні. До їхнього виготовлення долучилися близько 25 студентів та викладачів закладу. Такий подарунок місту виш робить вже втретє, говорить проректорка вишу Людмила Бровчак. Коли робота робиться з радістю, вона робиться дуже швидко. Перший герб, де виготовляли квіти, він виготовлявся, можливо, десь неділі дві. Це штучні квіти, але там є певна техніка. На жаль, я вам не назву, як вона називається, ця техніка. Але це не живі квіти, але вони мають вигляд як живих квітів. Дотримані тона нашого герба міста Вінниці. А
вишивався герб другий, ну десь приблизно теж до 3 тижнів, до 4. Складнощів не було, тому що працювали в задоволення і отримували задоволення від тої роботи, яку робили. На цю годину це вся інформація. Більше чекайте у наступному випуску новин о 17:00.